головам райдержадміністрації чи до правоохоронних органів так само ми просимо прокомунікувати додатково із представниками всіх абсолютно церков, для того, щоб ті вимоги, які були направлені нам відповідно МОЗом і урядом, були неухильно дотримані. Значить, ну, лише на деяких я зупинюсь, це щодо, значить, розташування дозволено не більше однієї людини на 4, відповідно, саме квадратні метри. Це, значить, дистанція не менше 1,5 метри, вхідні двері у приміщення храмів завжди у відкритому стані знаходяться. Значить, обмеження обрядів, що відповідно передбачають фізичний контакт, наприклад, прикладання до святинь, тобто цього дозволено бути не може. Значить, так само просимо відвідувати обряди благословення та освячення наборів лише однієї людини від, ну, тобто сім'ї, да, не всією сім'єю йти до храму. Тобто, ну, такі обмеження, які діють. Крім того, ви знаєте, були у нас такі певні маніпуляції від представників храмів, коли ми відповідно прораховували кількість площі храму прилеглої, тобто території, і що люди знаходилися у самому храмі. Тобто, якщо у нас для освячення наборів там продуктових, так, відводиться певна ділянка території площі, то саме ця площа і розраховується як на одну, як одна людина на 4 відповідно квадратні метри, а не береться вся абсолютна площа храму відповідно до там технічної інвентаризації, да, відповідно там бити тощо.